друзі, триває наш ефір, ми підбиваємо підсумки. І зараз у нас в гостях Анна Горбань, заступник директора клініки «Борис» з педіатрії. Захворювання COVID дуже велике, і саме висока смертність серед медичного персоналу. І якщо запитати, що б я хотіла з собою забрати в 2021 рік, то це, мабуть, пам'ять про моїх колег, які, на жаль, так само, як на такій медичній війні загинули. Я сказала, що моє відчуття в душі тяжке, тому що я персонально знаю людей, які пішли з цього життя і які могли піти на відпустку, яку ми, згідно ж з постановами всіх міністерств, маємо право брати в зв'язку з ковідом, які могли не підставити свої сім'ї, тому що ми підставляємо свої сім'ї, які кинулись на цю лінію боротьби, які не залишили своїх пацієнтів в такі важкі часи, хоча це надто важкі часи, це неймовірне навантаження. Я не знаю, я не була особисто на фронті, але я вважаю це фронтом. От те, що ви казали, так, що у нас вже були такі епідемії, і тоді була там віспа, і кір, і все інше, і завжди вирішувалося питання, якщо можна так казати, вакцинацією. Зараз ми очікуємо... Вибачте, поправлю, не вирішувалося. Холера, епідемії холери. Подивіться, 16-те сторіччя, 15-те сторіччя, 19-те сторіччя, навіть холера в Одесі, яка вакцинація? Тиф, від якого потерпали навіть Першу громадянську війну, Друга світова війна, яка вакцинація? Ну, всі лікарі кажуть про те, що... Всі лікарі не кажуть, вибачте. Ми говоримо про щеплення тільки від тих інфекцій, які є контрольованими і від яких є вакцинація. Від тифу є вакцинація, але ви коли-небудь про неї чули? Це дуже специфічна вакцинація. Ми маємо контрольовані інфекції дифтерії. І якщо ви пам'ятаєте спалах 90-х років, це відсутність вакцинації адекватної в країні при розпаді радянських часів. Поліоміеліт – це контрольована інфекція. Ми маємо контрольовану інфекцію, таку як кір, свинка, краснуха, але ви бачили результати двохрічної давнини, коли ми мали шалений спалах кору, так само з наслідками, на жаль, з летальними випадками. Ми маємо контрольовану вітрянку, але вона входить як рекомендована вакцина в графіки. І коли в мене, на жаль, загинула дитина в одному з висоток в Києві, це було декілька років тому, від вітрянки люди не могли повірити, і черга на вакцинацію стояла 2 дні. Йшов запис просто постійний, тому що всі хотіли щепити своїх дітей. Тобто є контрольовані інфекції. Але коли вірусна інфекція відноситься до якого? Неконтрольованої. З моменту, коли з'являється щеплення, ми можемо контролювати. Вона може стати в так званий перелік контрольованих. Але ви бачите, що відбувається на сьогоднішній день в Великобританії і в інших країнах. Мутація. Коли йде мутація вірусу, і ми не можемо сказати, наскільки вакцинація буде ефективною від цих мутованих штамів. Ми, на жаль, про цей вірус все ще знаємо менше, ніж цей вірус знає про нас, я так думаю, історично. Не дивлячись на те, що вже рік ми з ним боремося, так? Ми боремося, ми маємо якісь протоколи більш-менш виважені, іде пошук медикаментів, все-таки з'явилась вакцинація, і ми маємо надію дочекатися в Україні. Тобто рухи йдуть все ж таки досить швидко, якщо взяти, наскільки тривалий час займали розробки вакцинації від інших інфекцій історично, то все ж таки на сьогоднішній день наші можливості набагато сильніші, потужніші. Але все це не дуже просто. Дивіться, виходить так, що просто от це таке, можливо, перший раз я чую таку точку зору, от те, що ви кажете, та, що це неконтрольована все-таки інфекція. І вакцинація... До моменту вакцинації вона не є контрольованою. І вакцинація як вплине далі? Ми можемо говорити на сьогоднішній день про те, що це захист на один рік, і що це буде щорічна ревакцинація, так само, як ми робимо від грипу. Але я думаю, що може буде що змінюватися технологічно. А побічні дії ви непокоїтесь? Ні, я не непокоюсь за побічні дії, тому що я, коли бачу труни людей і скільки їх вмирає на сьогоднішній день, то є довіра до фахівців, які робили дослідження, є довіра до того, як технічно розроблялась вакцина, тому що коли ви робите розробку, це дуже специфічні технології. І фактично в цих технологіях ми дуже багато чого передбачаємо. По-друге, є різні вакцини на сьогоднішній день на ринку,
І є вакцини, які не зроблені, фактично синтезовані, і вони мають майже там дуже маленький рівень побочних дій, і вони навіть у дуже людей дуже високими ступенями ризику з алергіями. Ми знаємо, що один на мільйон такий факт може бути. Фактично, це вважається, ну це так працює, на жаль. Але це може відбуватися, але для цього вакцинація робиться в медичних умовах, не робиться в полі, не робиться серед сам собі серед тих умовах, де ти неможливо надати медичну допомогу. В зв'язку з тим, що склалася така ситуація, дуже багато людей йдуть в депресію, і це факт. Як боротися, як вступити в 2021 в гарному настрої? Де шукати той позитив? Чим заряджатися? Ну, ви знаєте, перше за все, люди мають різні характери. Так, ми народжуємося, ми можемо отримати якусь освіту, нас можна виховувати, але те, що закладено в характері людини, це його там любить пошуміти або любить поплакати. Але депресія це діагноз, так? Ми знаємо, що на депресію впливає рівень вітаміну Д. У тих людей, у яких дуже низький рівень вітаміну Д в крові, а це наша популяція в зимовий період. Фактично, хто не виходить, не загорає, не відпочиває в теплих країнах, ми на сьогоднішній день, рівень вітаміну Д, на жаль, дуже низький. Тому одна із таких абсолютно без шкоди порад – це отримувати вітамін Д в профілактичних дозах, фактично по травень місяць. Тут шкіра, не взагалі сонце на небі через віконечко, а шкіра не буде отримувати випромінювання 30 хвилин на день. Можна зробити тест, перевірити свій особистий рівень вітаміну Д, але загалом профілактична доза, вона різна в вікових групах, можна порадитись на сьогоднішній день своїм сімейним лікарем. Ви всі зустрілись з тим, що в протоколах зустрічається в рекомендаціях вітамін Д, саме тому, що імунна система його вимагає. Це вплив на депресію, і дуже часто люди, які мають рівень низький вітаміну Д, мають більш важкий перебіг алергічних захворювань, які вторинно є не хорошим фактором для розвитку ковіду. Тобто це такі загальна підтримка організму. По-друге, кожна людина повинна, згідно своєму характеру, вона повинна, тому що якщо цього не робити, вона повинна знайти своє якесь хобі. І це хобі не обов'язково, хтось любить там ковзани, хтось любить лижі, хтось йде на санках там любить кататись, хтось любить книжки почитати, але не дозволяв часто. Будь ласка, пошукайте себе там. Але дуже часто людина в депресії сама себе не може взяти в руки. Вона була б здорова, якби вона могла це зробити. Тому я би сказала, що на такий період може і лікар-психотерапевт або психіатр, не треба боятися психіатрів, це стигма, могли би й допомогти. А, як правило, в сім'ї в оточенні хтось має таку людину взяти за руку і відвести. Тому що добровільно алкоголік майже ніколи не йде і йде лікуватись, він вважає, що він це зробить кожен момент. Людина, яка має депресію, досить рідко може себе взяти в руки і звернутися за фахом. Або це займе досить тривалий проміжок, коли вона почне відчувати себе досить дискомфортно в оточенні. Тоді тільки, коли почнуться якісь проблеми реальні в житті, звернеться до фахівця. Тому підтримка таких людей, звичайно, психотерапія, коли спрацьовує, коли ступінь невисокий. І такі хобі, вони є для себе фактично реалізації. Між іншим, я досить давно хотіла навчитись робити манікюр професійно. І я стала це робити, і мені це дуже подобається. Тобто, інколи таке, приходить в голову щось таке дуже странне. Обставини, які так складаються. Так складається. Що... З'явився час, і я собі дозволила таке хобі. Я можу завтра цим не займатися, але це дуже цікаво. Там я собі знайшла ще наступне якесь цікаве заняття, яке мені просто... Це з дитинства, це ж нереалізоване дитинство, да, якщо взяти психологію. Можна надолужити. Треба надолужити, може хтось там хотів займатися танцями, важко сьогодні, але якісь рухи можна і вдома онлайн повчити. Онлайн, можливо, все. Да, онлайн на сьогоднішній день навіть уроки фізкультури відбуваються в школі. Тобто реалізація того, що хотіла душа, вона, як правило, виводить із депресії. Ви праві, це залежить від характеру здебільшого. Ні, я хочу сказати, що схильність депресії – це
може і спадкова річ. Але не завжди бувають настільки одне накладається на друге, що організм просто дає збої. І це не було б діагнозом медичним, якби це був характер. Це реальна хвороба. Це реальна хвороба. Щодо того, от певних висновків, так, от на завершення, якісь висновки, які ми зробили з цього більше року пандемії, більше року от у цих от страждань в багатьох сферах, так, і різні проблеми економічного характеру. І власне, от те, що ми бачили, і не вистачало масок, не вистачало лікарям навіть тих засобів першої необхідності, так, які потрібні, яких треба було захищати в першу чергу, просто не вистачало, були підключалися волонтери, благодійні організації. Це завжди стрес. Для будь-якого суспільства це стрес. Які висновки варто зробити, щоб наступний рік, вже враховуючи, так, що ми все одно маємо цю пандемію, і вона за один день не завершиться, які ми можемо зробити і з чим іти далі? Ну, перше, що б я зробила в цьому році, висновок, що таке може відбуватися не один раз, і не, може називатися не ковідом, а чимось іншим, і ця загроза існує. І я думаю, що це питання державного рівня для того, щоб така готовність в державі була. Наскільки мені відомо, те, що я робила моніторинг того, що відбувається, все ж таки в сучасному керівництві і медичному керівництві таке є, і зроблені дуже серйозні кроки для того, щоб полегшити в таких надзвичайних ситуаціях прийняття рішень. Я була дуже задоволена, коли було прийнято рішення Верховною Радою про те, що пошвидшена регістрація препаратів. У нас ніколи цього не було. Треба було пройти коло ада. І коли сьогодні є експериментальні препарати, і ми можемо так само, як і всі розвинуті країни, приймати участь в тому, щоб мати можливість надавати сучасну допомогу. Навіть люди підписують, і ми стояли у вічі, ми не знали, що працює. Але були шанси. І ці шанси виправдувались. Були підібрані препарати. Ви їх вводили. Завдяки тому, що отримали такий закон, ми сьогодні стали на одну ногу з світовим рівнем по прийняттю рішень. І пані Голубовська, і пан Редуцький. Це була команда, яка приймала рішення, розумієте? І я дуже, цим, що відбувається в групі по охороні здоров'я, дійсно, за фахом я можу дати оцінку. Такого не було. Це безпрецедентні кроки на сьогоднішній день робить Верховна Рада. Дякуємо вам. Почули, дуже вдячні вам за розмову. Анна Горбань, лікарка, була в нашій студії. Друзі, на цьому маємо завершувати наш ефір. Ми дуже вдячні, що ви були разом з нами. 31 грудня, вже Новий рік, ось-ось, вже на носі. Ми вас вітаємо всіх, хочемо побажати вам всього найкращого. Будьте собою, будьте з рідними, і нехай вам щастить. І не забувайте, що наш YouTube працює, ми не виходимо на свята, тому ви можете там знайти ваші найулюбленіші наші відео, новини найсвіжіші. Тому не забувайте підписуватись на канал «Правда». Да, тут в Ютубі. Бережіть себе і також нагадую вам, що є дзвіночок, який ви натискаєте, який буде вам нагадувати, сповіщати про наші найцікавіші, найсвіжіші новини. Ми вас любимо, всього найкращого і щоб всі були щасливі і здорові.